що ж, друзі, у нас розпочався матч між командами UMG та Terrafield Team. Це колективи золотого дивізіону. Terrafield Team у фіолетовій формі. Terrafield Team відкриває рахунок у цьому матчі. Олег Кацапин все зробив правильно, сміливо пішов вперед на двох гравців UMG. Дев'ятий Дмитро Коростов, сьомий Сергій Мельниченко, 15-й Максим Мураховський. Позиційний наступ зелено-білих. UMG, в принципі, в цьому сезоні вже ні за що не бореться. За третє місце ні за що. Зараз Олексій Сорокін віддає чудову передачу. Олексій Зубенко, друзі, відзначається, і Олексій зараз може забити третій. Я саме Зубенко буде, скоріш за все, виконувати цей стандарт. Чи Сорокін? Сорокін б'є 3-0. Ось вам і тайм-аут, друзі, від команди Terrafield Team. Максим Лошак. Що немає жодних сумнівів у перемозі команди Геннадія Луніна. UMG зайняв, здається, друге чи третє місце, зараз щось не пам'ятаю, здається, третє. У грі з Дотеком все вирішувалося. Сусловець, ну, перший момент, зараз вже Грінчук перехоплює, 3-2 контратака. Передача на Мураховського, Мураховський прострілює, буде удар. Де удар, а тут блокують удар Юрія Грінчук право, а тут Абдулаєв забирає м'яча в руки, одразу ж дає передачу на Мельниченко. Сергій Мельниченко на правому фланзі, Кобзар, знову коротко, такий сіткова Сорокіна, Сорокіна, хлопця віддає на свого партнера Стрібкова. Стандарт від Мельниченко, пробиває непогано. Грінчук, як же ефектно обіграв. Грінчук віддав на Кобзара. Ігор вирішив п'ятою зіграти. Потрібно було ж простіше зіграти. Ну, цей момент вже історія. У будь-якому випадку тут у нас Стрібков. Невтримний Стрібков зараз забиває. Олександр 4-0. На користь Terrafield Team. Ну і Зубенко. Зубенко. Дуже досвідчений колектив повинен був вигравати. Я маю на увазі з огляду на те, як склалася подія в тому матчі, але давайте все ж таки про Терафути UMG. Лошак віддає на Доценко. Доценко на Лошака повертає, можна наліво віддати, але навіщо віддавати, якщо можна просто взяти так і пробити. 5-2. UMG, але тим не менш, дуже сильно Терафут. Мельниченко класно віддав на Грінчука, величко! Знову Абдулаєв, ну і подивіться, навіть зараз. Такий яскравий момент, Кобзар і Коростов не розуміли, кому ж з них потрібно м'яча вибити. Коростов направо, Кобзар! Не забиває, словець. Не доходить до нього передача, 3-1. Зубенко, Доценко, 6-0. Назад перехоплює Стрібков. Сам на сам 7-0 міг би бути. Але Абдулаєв свою ж помсту. З м'ячем, Грінчук. Дальній стійці була передача, Грінчук. Хороший перевод м'яча, до речі, на Абдулаєв. Абдулаєв можна віддати, віддавай же скоріше! Грінчук. Вимиляється Юрій, що зараз буде 6? Буде 7-й м'яч? Ні, 7-го м'яча немає. Більше того, Мельниченко тут
віддає на Сусловця і нарешті UMG забиває. Максим Сусловець, автор першого і поки що єдиного голу. Дітина потрібно 8% тарафу. Тім Абдулаєва включає Коростов, Грінчук, Абдулаєв. Можна направо, так, Коростов. Буде віддавати на Мельничук, скажемо. Сергій Чатує, так. Грінчук, Абдулаєв, Грінчук. Швиденько між собою розігрує передачу. Розігрує UMG, Абдулаєв, Грінчук. Абдулаєв. Ну, Грінчук поспішає віддавати вперед, ну, навіть не вдалося завершити цю атаку ударом. Ну що ж, вітаємо Terrafoot Team з перемогою. Константин Удовенко, капітан команди Terrafoot Team. Кость, все-таки с уверенной вас победой хочу поздравить в первую очередь. Также хочу поздравить, наверное, с тем, что команда Детекчера потеряла очки. И теперь, как говорится, все будет сейчас решаться в последнем противостоянии, наверное, в матче System Farm. Смотрели вчерашний матч? Как сегодняшний, кстати, тоже оцениваете? Да, честно говоря, BWS Tour, ну, он нас не удивил, потому что мы изначально ожидали такой игры с первого тура, потому что команда очень серьезно работала, и она заслужила, я считаю, заслуживает на призовые места. Поэтому мы как бы не удивились. По сегодняшней игре хотелось бы сказать, что ребята, ну, из UMG, мы знаем, достаточно долго уже играют. Уважаемая команда, поэтому мы тоже с очень большим уважением с ней играли. И спасибо ребятам, они тоже нас чему-то научили. Там счет, в принципе, ну, не имел уже значения, там вот этот большой разрыв. Но, ну, как мы считаем, что мы видели, как эта команда играла в Суперлиге. И достаточно хорошо, и успешно. Хороший сезон провела команда Инзо просто. Да, достаточно, ну, очень сильная команда, поэтому, ну, то, что сейчас, допустим, их может или не в том составе, это, я считаю, тоже нормальное развитие команды, даже если они немного там в этом сезоне хуже показывают игру, это абсолютно ничего не значит. Значит, они в следующем, ну, у нас просто наоборот сейчас, да, получается, что второй сезон только, да, еще нам рано, скажем так, как-то расслабляться или там убавлять в скорости нашей или достижениях. Поэтому, ну, будем дальше стараться. System Farm, ну, тоже смотрел вчера игру с покупоном. Валерьянку это все, чуть сам валерьянку не выпил, хотя вроде бы как бы, да, на нас оно не влияет никак, но было достаточно интересно. Покупон умеет так оживить и удивить игру, да, поэтому тоже спасибо ребятам за то, что показывают все хороший футбол. Ну и спасибо еще раз организаторам, то, что это все организовывает. Но я так понимаю, что все мысли вот сейчас у вас будут, наверное, на последнюю игру с командой System Farm. Уже не будет, вы знаете, мы после, ну, я уже, наверное, говорил, мы в прошлом сезоне, у нас очень большая концентрация была на всех матчах и на последнем, там большие надежды были на все-таки на первое место. А сейчас мы поняли, что это нужно оставить, все как-то абстрагироваться, и это намного проще, вы знаете, и проще даже идти к своей цели, когда ты не очень сильно концентрируешься на этом. То есть просто делаешь свою работу, делаешь то, что вот мы сегодня делаем, и все, и получаешь удовольствие. Это так намного проще. Кость, спасибо за ваш комментарий. Вам удачи и удачи в крайней игре этого чемпионата с System Farm. Все, да, решится в этом матче. Спасибо. Я Константин Удовенко, капитан команды Terrafoot Team.